З Євангелія від Марка. Коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте що проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших. Я думаю, що навряд чи ми можемо уявити християнство без теми прощення, так, без цієї такої однієї з центральних наук, яку дає Ісус Христос, так, про прощення. Це те, про що кожен християнин щодня просить в молитві Отче наш. Так, одна із останніх прохань, які ми кажемо, прости нам провини наші, так, прости нам те, що ми завинили. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, так, як і ми прощаємо людям, які завинили щось нам, так, які об'єктивно вчинили нам зло. Часто ми розуміємо, що про прощення, напевно, легше говорити, так, ніж пробачити. Так, і часто ми носимо в собі різні такі кривди, різні образи на людей, близьких нам, дорогих нам, наших братів, сестер, батьків, чи дітей, чи друзів. Так, і це те, що ми з собою часто носимо. Але Ісус каже, що коли ми по-справжньому молимося, так, ми не можемо не намагатися пробачити іншим людям. Так, молитва є щирою настільки, наскільки вона поєднана з прощенням іншій людині. Перед цим Ісус каже кілька речень перед цим. «Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, і не сумніватиметься у своїм серці, буде йому так». Я думаю, що Ісусові не йдеться про географію чи геологію, так, про те, щоб ми там гори совали, так, чи літосферні плити переміщували. Але я думаю, що ми це теж можемо відчитати в духовному сенсі. Так, ці тягарі, ці образи, кривди, які ми маємо, це також певного роду гори, так, які ми в собі маємо, вершини, які ми часто не можемо взяти. Але Ісус каже, що коли ми в молитві просимо про те, щоб Бог дарував нам цю благодать прощення іншим людям, то це буде виконано. Так, він який є джерелом милосердя, так, він є батьком всякого прощення, так, він нам постійно пробачає, так, він може і допомогти нам, щоб ми простили іншій людині. Того, коли нам важко, коли ця злість, так, чи якась така злоба отруює наше життя, ми можемо просити Бога, так, щоб Він допоміг нам. Найперше, хоча б заради нас самих, так, щоб наше життя стало більш легким, щоб ми легше жили, так, щоб ми не носили ці такі гори так, у своєму серці, але щоб ми могли пробачити іншим людям. То сьогодні, коли будемо молитися до Бога, можемо задати також тих людей, які вчинили нам зло, так, і попросити Бога, щоб Він чинив наше серце легким, так, щоб ці всі гори справді кинулися в море, так, щоб їх більше не було.